Так, заміряю бразильський горіх, змелений. Вже 2 години 15 хвилин. І середньоарифметично за весь цей час альфа, бета, гамма сумарно, умовно, 9,82 мікрорентгена в годину. Це 1,06 імпульса в секунду в свинцевому будинку 20-кілограмовому. Вплотну до оголеної сліди лічильником СБТ-10А з буквою А в кінці. Так, ось так вони змелені. Бразильський горіх з радієм 226. Італієм 40. Так, записав результат. При замірі 10 хвилин. Ось такий результат мікрорентгену в годину. А середня арифметична за 2 години 14 хвилин, от 134 хвилини. Ось такий. Трошки більше навіть. Пуста кювета без горіхів. Ось такий фон. 7,52 за 10 хвилин. Ось так. Так, напишемо. Ось так, 10 хвилин. Ось. 10 хвилин всі заміри. Ну, а тут 134 хвилини. Ну, досить таки велика різниця в відсотках. В відсотках велика різниця по фонову. Така фракція порізав їх і стружка під ногу.